З Воскресінням Христовим! І хоча цей понеділок – день святковий, без новин ми вас не залишимо сьогодні у випуску. Купувати ліки, псувати нерви. Шевченко і Прунмаєр – нові символи Вінниці. У Вінниці за талант платять 5 тисяч. Ціни на ліки стрімко полізли вгору, зросли на 40-60%. Експерти кажуть, винна девальвація гривні та введення ПДВ на лікарські засоби. Хоча в Кабміні обіцяли, медпрепарати та засоби подорожчують лише на 7%. Фармацевти ж зітхають, нинішні ціни – то не межа. В чим причина, розбирався Вадим Потатуєв. Рік відновлювальної терапії, так сказали лікарі Аріні, після складної операції на спині. Тепер дівчина переважно лежить у ліжку та жменями ковтає пігулки. По 500 гривень на місяць. Стільки вона витрачає на лікування. Але це було до прийняття закону про ПДВ на ліки. От якщо ви йдете в аптеку, візьміть з дому валеріанку. От спочатку вип'єте, а потім зайдіть в аптеку і подивіться, що там зараз відбувається. Ну, просто з кожним днем лікарства вони скачуть на гривну на дві. Тобто можна кожен день приходити і вже нова ціна буде. Ціни на ліки вже зросли на 40-60%. До девальвації гривні додало ще й 7% ПДВ. З першого дня оподаткування медикаментів фармацевти почали втрачати прибутки. За добу довелось змінити всі цінники. Як вести бухгалтерію, і досі не знають. В обласній податковій, куди звернулись фармацевти, їх направили до вищих інстанцій. Єдине, з чим чітко визначились міндоходівці – скільки і за що збирати податок. Ставка 7% застосовується до реалізації лікарських засобів, зареєстрованих в Україні, дозволених для реалізації в Україні і зареєстрованих в реєстрі лікарських засобів. Щодо виробів медпризначення, то ставка 7% застосовується тільки для тих, які визначені постановою Кабінету міністрів. Всі інші вироби медичного призначення, за невеличким виключенням, будуть оподатковуватися за ставкою 20%. Аптекарі не приховують, податкове навантаження перекладуть на плечі покупців. ПДВ, зростання курсу долара та євро, відсутність в Україні процедури компенсації вартості ліків. Все це відіб'ється на кінцевій ціні, щонайменше на половину. І це не межа, переконані фармацевти. На 7, як би, вже офіційно воно піднялось, але я думаю, більше підніметься. Ну, потому что потери будут, потому что все равно еще до конца не ясно. Тобто поки все одно йдуть потери. Оподаткування ліків за скромними підрахунками нардепів поповнить цьогорічний держбюджет на 150 мільйонів. Аріна, як активна сподвижниця антикризового закону, вже придбала чергову партію пігулок. Свій внесок в економічне зростання країни вона сприймає мужньо та з гумором. Готовлюсь я неізвісно к чому, але здоров'я потрібно беречь. И как сказали бы сейчас в Одессе, скажите ша или стоп своему плохому здоровью и живите здраво или здорово, потому что это очень дорого. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Виборчий матріархат запанував у Вінниці. Серед 8 голів окружних комісій, що працюватимуть в області, лише один чоловік. Про це свідчить затверджений ЦВК список. Як зазначають незалежні експерти, з кількістю членів окружкомів сьогодні проблем немає. 16 квітня вони провели своє перше засідання. А от з їхнім якісним складом складніше. Переважна більшість людей, що організовуватимуть виборчий процес в області, ним займатиметься вперше. Хоча в Комітеті виборців України прогнозують, до 25 травня в комісіях пройдуть ротації, а проведених ЦВК тренінгів новачкам вистачить. Головне бажання роботи. Тим більше, наскільки мені відомо, зараз вже починається процес заміни деяких членів комісії іншими, а оскільки люди, які мають досвід і які хотіли зайняти руководящі должності в комісіях, вони не знали, в якому кандидату випаде по квоті руководство або руководящий пост комісії. Тепер, я думаю, що в течение максимум тижня комісії вже отримають нормальне руководство і почнуть нормально працювати. До Чехії за спрощеною процедурою зможуть їздити українці. В ЄМЗС обіцяють, з 22 квітня спростять видачу короткострокових віз для громадян України. При цьому від платежів за їх оформлення звільнять прохачів, які мають чеське коріння. Пільга пошириться на молодь віком до 26 років і тих, кому за 60. Якщо ж українець зможе довести своє чеське походження, отримає мультивізу на рік. А от для подорожі Вінницею спеціальні перепустки українцям не потрібні.
Місто вже готується відкрити туристичний сезон. Його новинками стануть декілька оригінальних скульптур і, звичайно ж, оновлена програма світломузичного фонтану. Туристичними маршрутами вже пройшлась Тетяна Орлова. По-перше, повів би на фонтан, звичайно, при першій же вечірній нагоді. Повів би обов'язково в музей Пирогова. Обов'язково просто поводив би по центральним вулицям і звернув би увагу на такі дрібнички. Пам'ятник Шевченка. Це сама новинка. Навірно, сюди на цю площадь. По таких визначних місцях готуються поводити своїх гостей вінничани. Світломузичний фонтан серед них перший. Екскурсоводи називають його новою візитівкою міста. Вважають, з появою водяного шоу туристична привабливість Вінниці зросла. Туристичні реалії міста безумовно змінив фонтан. Фонтан як явище народив Вінницю як регіональний центр туризму, Вінницю як місце, де можна провести свій вікенд. Донедавна знайомство з Вінницею екскурсоводи починали з нинішньої європейської. Тут і історична вежа, меморіал солдатської слави, і бронзова фігура Григорія Артинова. Його називають архітектурним батьком міста. Якщо ми кажемо слово «Вінницька старовина», в 90% випадків нас потрапляє на око, увагу, якраз будинки, до створення яких причетний Артинов. Тобто це або проєктування, або технічний нагляд, або, власне, якась просто та його ідея. Готель «Франція» з тієї ж епохи. Минулого року його фасад відреставрували. Поряд із входом встановили скульптуру Євгенії Прунмаєр, першої власниці будинку. Одразу навколо нього було багато чуток, міфів, легенд. Серед них одна з них така, що ця будівля довгий час перебувала домом розпусти. Проте це, звичайно, заперечують більшість істориків. Це такий пам'ятник, приклад, знаєте, просто меморіалізації маленької людини. Людини, яка колись жила, людини, яка мала її свої справи, мала свої погляди на певні якісь моменти. Покажуть туристам цьогоріч іще одну новинку – скульптурну композицію Тарасові Шевченку. До її становлення в місті було лише по грудь Кобзареві. Краєзнавці припускають, разом вони можуть стати своєрідною туристичною фішкою. Тарас Шевченко зображений досить молодим, йому то 35 років, і його якраз таки оточують діти. Тобто саме в такому році, саме в такому віці Тарас Шевченко відвідав наш край, наше Поділля. Окрім загальновідомих місць, туристам є на що подивитись у Вінниці, кажуть екскурсоводи. Ентузіасти весь час прикрашають своїми витворами і різні її куточки. Так з'явились металеві постаті скрипаля, поета, стоматолога в центрі. А згадку про бронзового боксера на околиці можна знайти навіть в Книзі рекордів України. Тетяна Орлова, Олександр Малий, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Вінницьких пенсіонерів вчать фотографувати. Всіх бажаючих і безкоштовно. Організували гурток соцпрацівники. Кажуть, активності тих, кому за, можна лише позаздрити. Літні люди охоче беруться за вивчення іноземних мов та комп'ютерних грамоти. З просунутими пенсіонерами спілкувалась Лариса Бондар. Валентині Заєць ще 8 років тому подарували фотоапарат. Жодного знімку жінка так і не зробила, не знала, як користуватись. Тому оголошення про гурток для літніх фотолюбителів її зацікавило. На перше заняття прийшла вже з метою. Зафотографувати ті місця, які я відвідую. Це й музеї, це й різні виставки, красиві міста. А от Віктор Ромейко – фотограф-любитель із 40-річним стажем. На курсах сподівається пізнати невідомі тонкощі фотосправи і не тільки. Деньги пойду грести лопатой. Да для себе, ну, дівчата. Вот, смотрите, общаться буду з ким. Дівчата красиві. А мені скучно вдома сидіти цілий день. Художньої фотографії вінницьких пенсіонерів навчають у відділенні соціально-побутової адаптації при Центрі соціального обслуговування. Гурток безкоштовний, до нього записалось 10 охочих. Весь курс триватиме 32 години, по 2 заняття на тиждень. Перший блок теоретичний, де ми будемо говорити, що таке фотографія, звідки пішла фотографія, а от як правильно проводити фотографії, як фотографувати, наприклад, природу, об'єкти, там, будівлі, людей в русі і так далі. Другий блок – це практичні заняття. Окрім гуртка фотографії, у центрі функціонує до десятка різноманітних класів. Тут кажуть, ті, кому за 50, надзвичайно активні і цікаві.
предпенсионного и пенсионного возраста, которые выходят на, ну, получается, выходят в новую жизнь, и для того, чтобы они могли адаптироваться в этой жизни, как-то реализовать себя, не замкнуться, чтобы они могли себя чувствовать точно так же, как они были при работе. Найбільша черга серед бажаючих – опанувати комп'ютер та англійську мову. Не менш бажаючих – займатися рукоділлям. Це заспокоює, це приносить задоволення. Люди між собою спілкуються, діляться своїми враженнями, ідеями. Наталя Покуса до виходу на пенсію працювала програмістом і економістом. Тепер із задоволенням шиє ляльки-мотанки, займається декупажем та бісероплетінням. Я отримую тут дуже багато задоволення. Я взагалі щаслива. Тут, по-перше, цікавий круг спілкування жінки, клуб по інтересам, ті, що люблять рукоділля. Університету третього віку майже рік. Дипломи про його закінчення вже мають більше 3,5 тисяч городян. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». А вінницькі студенти готуються до талант-шоу. Вперше конкурс у навчальних закладах провели минулоріч. Експеримент вдався, тож на другу мистецьку битву записалося більше 40 десятків училищ, технікумів, коледжів та вишів. Таланти молодь демонструватиме не задарма. Переможцям дістанеться премія у 5 тисяч гривень. У Вінниці шукають обдаровану молодь. Кастинг на участь у конкурсі «Студенти мають таланти» охопив усі вузи, технікуми, коледжі та училища. Відбіркові тури тривали 3 місяці. Останніми до фіналу талант-шоу спробували потрапити студенти Вінницького факультету Київського національного університету культури. Це для їх самого розвитку, це їм подобається. Я, на мою думку, якби їм не подобалось, вони сюди б не йшли б. І, знаєте, вони завдяки цьому можуть показати свої можливості, на що вони способні. Серед тих, хто вирішив блиснути вправністю, Володимир Гуменний. Тривалий час хлопець опановує різні види східних єдиноборств. Підкріпляю свій дух, і я люблю тренуватися, я люблю єдиноборство і хочу прославитись ним. Останні хвилювання та репетиції перед виходом на сцену. Тепер конкурсанти готові дивувати журі. Ті, в свою чергу, обіцяють бути суворими, але справедливими. Вони не професіонали, але вони повинні бути досить наближені до професійного виконання. Це і артистичні дані, і постановка номеру, і його подача. Переможці місцевих турів стануть учасниками гала-концерту. Фіналістів обиратимуть 23 та 24 квітня у Палаці мистецтв «Зоря» окремо серед учнів училищ, студентів коледжів та вишів. Мистецька боротьба розгорнеться між 4 десятками навчальних закладів, обіцяють світлове шоу, акробатичні та гімнастичні трюки, виступи хорів, ансамблів, вокальних і танцювальних колективів. Переможець нашого конкурсу, він набуде сили та впевненості в собі, знати, що так, як його признало все місто, він зможе бути гідно виступати на всеукраїнському аналозі конкурсу. Призовий фонд конкурсу – 20 тисяч гривень. 3 перших місця отримують по 5. Срібним призерам припаде по 1000 та по абонементу до спортивної зали. А для тих, хто посяде 3-ю сходинку, обіцяли подорож Україною та 500 гривень премії. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». У мене все. Наші новини шукайте в інтернеті. Адреса у вас на екрані. Завтра о 19:00 включайте канал «Віта» і дивіться свіжі новини дня. До побачення. 22 квітня у Вінниці вночі та вдень невеликий дощ, місцями гроза. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 5, плюс 10, вдень плюс 14, плюс 19.